Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про підготовку до нового навчального року в освітніх закладах Луцької громади. Про це мені розповість директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Поговоримо детальніше про те, яким буде новий навчальний рік, чи будуть усі учасники навчального процесу забезпечені укриттями і усім необхідним в разі зникнення електроенергії і теплопостачання. Розпочну, в принципі, із ось цього літнього періоду, який фактично вже завершується. Що вдалося додатково зробити для того, аби освітній процес все ж таки був офлайн? Адже всі його учасники говорять про те, що до онлайну повертатися не хочуть. Ви знаєте, що перед тим, як розпочати підготовку до опалювального сезону, до підготовку закладів до освітнього процесу в поточному навчальному році, треба, щоб була якась воля. Воля, в першу чергу, це міського голови, депутатів міської ради щодо того, що треба дійсно здійснювати ремонтні роботи, поточні ремонтні роботи, капітальні ремонтні роботи, чи то закладу освіти, чи то укриття, чи то пункту незламності укриттів. Ось це все відбувалося. Згідно рішення міської ради, було виділено понад 25 мільйонів гривень для облаштування і укриттів, і, власне, і поточних ремонтів, які відбувалися, відбуваються в закладах освіти нашої громади. Також ви маєте розуміти, що початок будь-яких ремонтних робіт і підготовка до освітнього процесу відбувається згідно із наказу обласного управління освіти щодо підготовки до навчального року в поточному навчальному році. Так скажу, що зараз завершуються ремонтні роботи, досить таки була гаряча пора, літня пора. Ось маємо зараз оновлені класні кабінети, коридори закладів освіти і так далі. Працювала також в напрямку енергомодернізації закладів освіти, адже на сьогоднішній день департамент освіти Луцької міської ради, заклади освіти, мають на увазі школи, підписали 36 договорів ЕСКО щодо енергомодернізації. Власне, здійснюються заходи, протягом літа здійснювалися заходи щодо утеплення 22 фасадів, щодо встановлення ІТП в закладах освіти, 36 закладах освіти, сонячних батарей, теплових насосів і так далі. Чи є якийсь приблизний підрахунок, скільки це дозволить заощадити для міста, при цьому, ну, наскільки я розумію, забезпечивши комфорт для... В середньому 50-60%. Тобто половина. Навіть більша частина, більша. Далі дозвольте уточнити більш детально. Ви сказали, що деякі ремонти ще тривають, я про це читав на вашій сторінці у Фейсбуці, про це йшлося. І, власне, чи будуть вони завершені вчасно? І коли все ж таки розпочнеться новий навчальний рік? Ви знаєте, є комплексні ремонтні роботи. Наприклад, ми здійснюємо утеплення фасаду садочка номер 2-29, але водночас тут з міського бюджету було виділені кошти на облаштування саме покрівлі цих закладів освіти. Відбуваються тендерні процедури на закупівлю цієї послуги. Зрозуміло, що освітньому процесу ці ремонтні роботи заважати не будуть. Відповідно, ці роботи будуть проводитися. Де будь-які ремонтні роботи б заважали освітньому процесу, ось навчанню дітей, вихованню дітей в садочках, то тут зрозуміло, що ремонтні роботи будуть призупинені або будуть продовжені на наступний рік. Так скажу, що департамент освіти не зупинявся ні одного дня протягом поточного року загалом щодо ремонтних робіт, тому що маємо розуміти, що постійно відбуваються якісь пориви комунікацій, десь відбуваються інші якісь такі заходи треба робити для того, щоб підтримувати життєдіяльність будівель, закладів освіти. У нас їх є понад 100, і тому роботи дуже багато, постійно. Якщо ми будемо тільки зважати на те, що треба влітку щось робити, то можемо і мати більші проблеми щодо матеріальної складової в закладах освіти. Тому ремонтні роботи постійно відбувається виділення досить суттєвих коштів з міського бюджету для того, щоб наші діти навчалися і виховувалися, і нашим всім учасникам освітнього процесу було комфортно в закладах освіти. Чи є такі об'єкти, які доведеться ще осінню доробляти, можливо, ззовні принаймні? Звичайно, будуть такі об'єкти, знову ж таки, по напрямку ЕСКО будуть утеплюватися 22 фасади, вони будуть проводити ці роботи, вони не заважають освітньому процесу ці роботи і облаштування дахів. Зрозуміло. І укриття, власне, минулого року от постало це питання, що потрібно було усі підвальні приміщення максимально облаштувати для цього. Чи були якісь удосконалення протягом цього літнього періоду? Тому що пригадую, коли минулого року було вже близько до початку нового навчального року, то чимало батьків скаржились на не завжди хороші умови у підвалах. Звичайно, це підвальне приміщення. Зрозуміло, що на 1 вересня поточного навчального року ми
все, що могли, то зробили. І до фактично 1 січня 2023 року майже всі укриття були облаштовані відповідно до тих критеріїв, які визначені методичні рекомендації Міністерства внутрішніх справ. На сьогоднішній день дійсно були вони є дооблаштовані, десь встановлені санвузли, десь вентиляційні камери і вентиляції в закладах освіти, десь покращилися ці укриття, але водночас і збільшилися в площі, тому що заклади освіти вони є. Знову ж таки, укриття в підвальних приміщеннях, десь треба було вивільнити ті підвальні приміщення для того, щоб збільшити площу. При збільшенні площі укриттів ми розуміємо про те, що ми матимемо можливість вивести більшу кількість дітей в звичайний формат навчання, офлайнний режим. Чим більша площа, тим більше дітей в звичайному форматі. Хоча ми розуміємо, що жоден заклад освіти не має можливості працювати, звичайно, одну зміну, буде одна, дві зміни. Ось, і навіть, можливо, і підзміна. Хоча не виключення буде й того, що деякі заклади освіти змушені будуть працювати в змішаному форматі, бо при, наприклад, потужності укриття в 700 чоловік, учасників освітнього процесу, а дітей є 1700, наприклад, зрозуміло, що окрім педагогічного складу і спеціалістів, і технічного персоналу, зрозуміло, що не вмістимося. Але будемо виходити в ситуації, як можемо. Міністерство освіти і науки чітко задекларували свою позицію щодо офлайн-навчання. Є чітка позиція міського голови щодо офлайн-навчання, розуміло, що треба максимально виводити дітей. Але ми маємо зважати також і на безпекову ситуацію, яка на сьогоднішній день, ви бачите, не зовсім на належному рівні. От, власне, в цьому і питання, яке так само підіймали і в публічному просторі, зокрема, представники міської ради і вашого департаменту, це те, що багато укриттів не вміщують усіх учасників процесу, навчального процесу одночасно, навіть якщо йдеться про дві зміни. Як в результаті, який механізм буде навчання в такому змішаному форматі? Ну, змішаний формат, він передбачає, знову ж таки, за рішенням педагогічної ради, чи то навчається клас 2 тижні, наприклад, в офлайн, 2 тижні в онлайн, це змішаний формат, або, наприклад, виходили ситуації, коли півкласу навчається в класі, півкласу навчається в школі, відповідно, кількість дітей мінімізовувалася в закладі освіти. Ось такі формати. Але так скажу, що ми все зробили для того, щоб і збільшити площі укриттів за рахунок орендованих приміщень. До прикладу, ми в тому самому Княгинівському ліцеї номер 34 на сьогоднішній день з обласної ради підписали договір, вчора саме підписали договір щодо оренди приміщення в Княгинівському ліцеї обласного підпорядкування. Тобто ми будемо мати понад 200 квадратних метрів укриття в тому, власне, ліцеї. Наші діти з нашого закладу освіти матимуть можливість в дві зміни, правда, навчатися в рідному на закладі освіти, бо до того ми доїжджали в сусідній заклад освіти Рокинівський ліцей. Ось, ну і так є така ситуація, є і по інших закладах освіти, дошкільних закладах освіти, і школах. Тобто площі збільшилися, потужності укриттів збільшилися, і якість, власне, саме укриттів також покращилася. Угу. Пригадую, що, здається, в Княгининівському ліцеї ось цього обласного підпорядкування був державний проект на будівництво укриття. Чи є, можливо, ще такі варіанти для Луцької громади, аби побудувати подібні сховища біля існуючих вже шкіл? Ви знаєте, є відповідні критерії щодо державного співфінансування з місцевого бюджету таких укриттів. Там є вимога щодо кількості дітей і вимога щодо того, що заклад має освіти має бути опорний. Оскільки в Луцькій громаді опорних закладів немає і кількості дітей в сільській місцевості, де б мала можливість і бажання би збудувати укриття, також немає. І, відповідно, ми в ті програми не можемо бути включені. Ви розумієте, що понад, якщо не помиляюся, 80 було подано заявок на область і лише 2 чи 3 було погоджено в Міністерстві освіти. Тобто, ви розумієте, що критерії досить серйозні. І я так скажу, що витратність державного і місцевого бюджету, якщо, наприклад, на одне укриття виділяється, наприклад, згідно цих програм, понад 40 мільйонів гривень, розумієте, що виникає питання щодо раціонального використання бюджетних коштів. Це моя така точка зору суб'єктивна. Ми, здається, здебільшого про школи говорили. Якщо про дитячі садочки, то чи тут така ж сама ситуація, чи всі забезпечені укриттями або, ну, от сусідніми приміщеннями? Без винятку, у нас від 1 по 51 садочок мають укриття в повноцінному форматі, чи то власне укриття, чи мають орендовані приміщення, чи десь доробляємо власне укриття, будуть забезпечені повністю. Зрозуміло. Перейду до більш таких загальних питань, зокрема, щодо переміщення осіб в зв'язку із війною в Україні, по нашій країні і, звісно, за кордон. Загалом вже оцінюючи цю ситуацію протягом 2 років, перший клас цього року, чи є збільшення, чи навпаки зменшення кількості першокласників у Луцькій громаді? Ви знаєте, формування класів відбувається на 1-5 вересня якраз, бо здійснюється формування перших класів, та й будь-яких класів поточного року. І будемо бачити реальну ситуацію, реальну картину на 1 вересня хоча б.
Хоча скажу так, що на попередню дійсно кількість дітей менша, навіть від тої кількості заявленої була, яка була заявлена керівниками закладів освіти. Ми розуміємо, що якщо керівник заявляє 5 класів, наприклад, перших, то ми розуміємо, що це 150 дітей. Але ніколи немає 150 дітей, має 140, 135, наприклад, дітей в тих 5 класах і так далі. Угу. Ну і кількість, зрозуміло, буде менша, це безумовно. Але наскільки вона буде менша, конкретно будемо знати на 1 вересня. Ви це так само пов'язуєте із війною, чи, можливо, там в тих роках була менша? Знаєте, демографічна ситуація. Дійсно, це діти народження 16-го року, 17-го року. Угу. Там був дійсно спад народжуваності дітей і також війна. Попередньо так скажу, що заклади дошкільної освіти не дораховуються своїх дітей в кількості в районі 1000 на сьогоднішній день, тільки заклади дошкільної освіти, тому що освітній процес в закладах дошкільної освіти фактично попередньо розпочався вже. Іде адаптаційний період в садочках, бо на 1 вересня діти мають вже бути в повному форматі на вихованні. Ось, то бачимо, що трішки картина така не досить хороша. Але так скажу, що місто Луцьк, також приїхала чимала кількість внутрішньопереміщених осіб, їх є понад 700 лише в школах, ми відповідно цю різницю покриваємо. Тобто у нас такої демографічної якоїсь кризи особливої в садочках, школах немає щодо цього. Першокласників внутрішньопереміщених осіб теж багато? Будемо мати інформацію на 1 вересня якраз. Зрозуміло. В окремих громадах взагалі по Україні зараз, знову ж таки, у зв'язку з війною, постало питання із браком вчителів. Зокрема, якихось там окремих напрямків на кшталт фізика, хімія. Чи є такі проблеми і в Луцькій громаді? Така проблема щодо вчителів фізики, хімії, дійсно, вона була і до того, до повномасштабного вторгнення. Бо чомусь, власне, такі спеціальності, вони не є актуальні десь в педагогічних вузах. І дійсно, тут є досить така суттєва проблема. Але щодо інших педагогів, такої суттєвої проблеми нема саме в місті Луцьку. Хоча по сільській місцевості нашої громади є проблеми. Десь не вистачає психолога, десь не вистачає вчителя англійської мови, і важко дійсно дібрати. Навіть вчителів фізкультури, а ви знаєте, що це основно чоловіча стать, є багато хто з наших колег пішли і на фронт. Ось розуміємо, що також маємо тут проблему. Але справляємося, і такої кричущої ситуації у нас немає. Зрозуміло. Далі наступне питання – це про 13-ту школу, яку планують у співфінансуванні з Європейським інвестиційним банком реконструювати, добудовувати. На якому етапі нині цей проект? Знаєте, що ми спільно з Департаментом економічної політики пропрацьовуємо цей проект. Саме контролює, координує цю діяльність Департамент економічної політики. Ми є вже кінцевими користувачами цього закладу освіти. Ось так скажу, що це на стадії переговорів зараз, але вже дійсно проект був погоджений і кошти будуть виділятися в сумі понад 147, якщо не помиляюся, мільйонів гривень зі сторони Європейського інвестиційного банку і до фінансування наших понад десь 29 мільйонів гривень. Ось досить суттєві вливання в кошти, але знову ж таки це кошти, які вкладаються в майбутнє, а освіта – це дійсно майбутнє. Дай Боже, що ми реалізуємо цей проект чим швидше. Ось те, що відбувається зараз на сьогоднішній момент, це документальне оформлення цього проекту від Департаменту освіти і Департаменту економічної політики. Маємо надію, що розпочнуться роботи, бо роботи будуть проводитися саме управлінням капітального будівництва, власне, їм буде доручена ця робота, ну і будемо мати потужну, гарну школу, добудовану, реконструйовану. Що в результаті зміниться, який вигляд, можливо, зможете описати? Бо наразі, наскільки я знаю, навіть до їдальні доводиться йти через вулицю. Так, зараз дійсно проблема цієї школи, що вона має 3 корпуси. Власне, в другому корпусі навчаються, перший корпус закритий через аварійну ситуацію, і, власне, цей другий корпус, третій корпус, їдальня і майстерня, вони розташовані в 80 метрах від самого ключового корпусу головного. І тому це дійсно не проблема, дощову погоду, чи то в сніжну, чи то в мороз, дітям дуже важко. Будемо мати надію, що збудується цей корпус, власне, наш потужна заклад освіти буде вже гарному оздоблені, і все буде вміщати в одному в корпусі. Там і актова зала, і спортивний зал, якого на сьогоднішній момент також в цьому закладі немає, а підвальне приміщення для цього використовується. Тим паче, цей мікрорайон Кичкарівки, він розбудовується. Він динамічно розбудовується, і бачимо, що нові забудови, і батьки мають бажання віддавати в 13-ту школу своїх дітей. Не буде в них бажання вести дітей, наприклад, в центр міста, там, чи на окраїну, або іншу заклад освіти, або віддавати дітей по територіальній своїй доступності. Бо будуть бачити, що заклад освіти в одному місці, гарний, гарно оздоблений, тим паче в цьому закладі освіти працюють висококласні, кваліфікована і адміністрація, і педагогічний персонал, що, власне, нас і тішить. Чи буде басейн в школі?
Ні, не передбачено. Не передбачено. Коли планується завершення проєкту, хоча б приблизні якісь дати? Ну, це питання буде до капітального будівництва, саме управління. Ну, я не скажу так відразу, тому що це технічні умови саме побудови даного закладу освіти. Маємо надію, чим швидше. Угу. Я так розумію, в цей момент учні будуть тимчасово переміщені до іншого навчального закладу? Ні, чи це паралельно буде будувати? Це, якщо реконструкція відбувається закладу, то не є будівництво закладу освіти. Угу. Власне, буде діючий другий корпус, власне, і матиме можливість навчатися в цьому ж ключовому корпусі. Якщо буде така необхідність, то будемо розвідснювати всі заходи необхідні для того, щоб забезпечити саме безпекову ситуацію учасника освітнього процесу під час будівництва. Зрозуміло це. Угу. Якщо не помиляюсь, зараз там навчаються близько 500 дітей. Щось... 436 закінчили цей рік навчальний в цьому закладі освіти. Це від 1 по 9 клас. Скільки в результаті школа вміщуватиме дітей? Якщо не помиляюся, у нас там буде додаткових 12 класів. 12 класів – це додаткових 360 посадкових місць. Понад 500 загалом. Зрозуміло. І питання побудови, в принципі, нових навчальних закладів у Луцьку. Чи є воно відкритим? Адже якщо розглянути центральні частини міста, на кшталт там першої школи, четвертої чи дев'ятої, вони досить переповнені, в них дві зміни, іноді навіть і більше, в класах теж багато дітей. Чи є варіанти того, що потрібно будувати новий? Ви знаєте, наші ж заклади освіти, вони дійсно мають гарний імідж, це виходить від іміджу закладу освіти, тому що не тільки територіальна доступність дітей в перший клас віддають по місцю проживання, а й привозять з інших навіть громад дітей до нас. Це нас тішить, і, власне, кількість посадкових в закладах освіти вона набагато менше, аніж бажаючи до нас їхати навчатися. Приїжджають із Братинської територіальної громади, із Підгайцівської територіальної громади, із інших. Ось не тільки перша, дев'ята і четверта перенаповнені, 26, 27 і 10, тобто 21, які є трішки віддаленіші від цих шкіл. Попередньо зрозуміло, що буде така необхідність, будемо це пропрацьовувати, ми будемо працювати і думати над тим, що маємо покращити матеріальну складову закладів освіти щодо спортивних залів, де буде необхідність, і утримувати будемо ті заклади освіти, які зараз десь потребують ремонтних робіт. Це буде актуальніше, бо все-таки бачимо, що спад дітей відчувається по Україні, хоча в Луцьку ще більш-менш ситуація більш стабільна, але все одно відчувається це. І відповідно такої необхідності не буде. Добудови нових. Якщо буде місто Луцьк розбудовуватися, будуть створюватися нові мікрорайони, зрозуміло, це буде питання відкрите. Але наразі поки немає такої необхідності. Ви сказали про краще оснащення, так, щодо спортивних занять. Можливо, детальніше зможете сказати, про що саме йдеться і в яких напрямках? Мова йде про те, що в нас є в закладах освіти і басейни, і спортивні зали, які потребують ремонтних робіт, відповідно, і 26-та школа, і 27-та школа, і 28-та школа. Це заклади освіти, які потребують додаткових коштів, вливань і так далі. Ми неодноразово подавали проекти по напрямку ДФРР. Ви розумієте, що ситуація в Україні досить серйозна, війна йде. І тому кошти в тому напрямку не виділяються на добудову і розбудову шкіл. І тому, власне, тут певні проекти, вони зависаються в нас. Хоча, так скажу, що міська рада виділяє все, що можна по кошту для того, щоб заклади освіти були в одні з кращих. Дійсно, в нас вони гарно оздоблені, прикрашені і термомодернізовані, що надважливо на сьогоднішній момент. І вже останнє питання, що стосується закладів приватної освіти. Це і школи, і дитячі садочки. Їх так само іноді потрібно, так би мовити, контролювати. Зрозуміло, що комунальними закладами займається безпосередньо ваш департамент. Як бути тут, куди звертатися батькам, якщо виникають якісь додаткові питання, які потребують втручання влади? Розуміло, що на сьогоднішній день держава сформувала і створила такий орган, як Державна служба якості освіти. Це той орган, який забезпечує державну політику щодо якості освіти. Він вправі контролювати, здійснювати різноманітний моніторинг будь-якого закладу освіти, чи то державного, чи то корпоративного, чи то комунального, чи приватного, власне, туди можна звернутися. Щодо адміністрування саме освітньої субвенції, можна звернутися і департамент освіти, тому що ми маємо такі відповідні повноваження. Ну, але щодо організації освітнього процесу, чи то ліцензування освітньої діяльності, є в нас обласне управління освіти і науки, куди також можна звернутися щодо діяльності конкретного визначеного приватного закладу освіти, який є ліцензований, чи, наприклад, не ліцензований, можливо. Угу. Щодо субвенції, чи можете пояснити, тому що раніше до нашої зустрічі сьогодні я завжди думав, ну, що приватний заклад, він не отримує коштів із держави за навчання дитини.
Ви знаєте, що згідно Конституції України, закон України про освіту, про повну загальну середню освіту, повна загальна середня освіта в Україні є безкоштовною, відповідно, і будь-який заклад, чи то державний, чи комунальний, чи приватний, чи корпоративний, він отримує освітню субвенцію на учня, відповідно, від держави. Зрозуміло. І вже навіть на сам кінець, коли все ж таки розпочнеться навчальний рік, тому що там 1 вересня близько вихідних, в який день луцьким школярам потрібно буде йти знову до школи? Все залежить від того, що буде прийнято на педагогічних радах закладу освіти. На сьогоднішній день заклад освіти користується організаційною і правовою автономією, власне, вони будуть визначатися щодо цього. Якому форматі буде перший дзвоник, який день буде перший навчальним днем, хоча 1 вересня завжди є навчальним днем, це ми розуміємо. І будемо стартувати. Ви знаєте, що є рішення уряду щодо початку навчального року з 1 вересня по 28 червня. Хочу трішки протлумачити цей момент, бо багато є певних нарікань, що мої ж діти будуть навчатися по 28 червня. Ні. Навчальний рік, він і розпочинався з 1 вересня, закінчився 1 липнем, так і він буде починатися з 1 вересня, закінчуватися 1 липнем. Просто мова йде про те, що 28 червня – це останній робочий день поточного місяця до 1 липня. І таким чином, так знову ж таки, в межах своєї автономії організаційної, керівники закладу освіти, можливо, при безпековій ситуації, можливо, при різноманітних якихось форс-мажорних обставинах, змушені будуть організувати освітній процес і саме навчання до того часу. Бо ми маємо витримати норму в 175 днів навчальних протягом навчального року. Для наших закладів освіти попередньо розпочинається освітній процес 1 вересня і закінчується 31 травня. Ми будемо забезпечені 176 днями навчальними в цьому навчальному році. І будуть діти вже в червні місяці відпочивати. Канікули зимові якісь теж будуть подовжені чи стандартно? Поки будемо пропрацьовувати, маємо зрозуміти, що в нас і 25 грудня є Різдво, і також не забудьте про перший тиждень січня до 7 січня. Орієнтовно так. Зрозуміло. Я дякую вам, що відповіли на всі мої запитання. Бажаю вам і всім вашим колегам вдалого нового навчального року, і аби він був спокійним і все ж таки завершився за графіком 31 травня 2024 року. Дякую вам. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.